Вітання глядачам «Конкурент ТВ». До вашої уваги проєкт «Prime Time» у студії Дмитро Ураєв. Епідемічна ситуація в області та підвищення оплати праці медичним працівникам згідно нової постанови Кабміну. Ці та інші питання прокоментувати до нас завітав начальник управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації Юрій Легкодух. Отже, Юрію Васильовичу, вітаємо вас у студії «Конкурент ТВ». Ясно, що інформація про підвищення оплати медичним працівникам відповідно до постанови Кабміну, вона така теж оперативна і про неї хочеться говорити, але в першу чергу, можливо, якщо дозволити, все ж таки про епідемічну ситуацію, на якому ми зараз рівні і що до чого наближаємось. Статистика насправді не тішить. Статистика не тішить, епідситуація є досить важкою, тобто станом на 26 січня захворюваність по області становить 347 на 100 тисяч населення, якщо говорити про Україну, це 517, ми не дотягуємо до українського рівня, але найвищий показник захворюваності в Луцькому районі – це 394 на 100 тисяч населення, в Камінь-Каширському районі – 316,8 на 100 тисяч населення, Володимир-Волинський район – 313 і 1 на 100 тисяч населення, Ковальський район – 311. За добу по області зареєстровано 530 нових випадків коронавірусної хвороби. Якщо говорити в цілому по Україні, це 24 321, ну, тобто в розрізі десь цифри вони не такі вже дуже великі, але захворюваність є досить і досить великою. Ну, тобто є динаміка збільшення, так? Так, динаміка збільшена, динаміка досить суттєва збільшена, динаміка звернення в центри діагностування, в центри ПЛР-тестування теж є висока. За останню добу здійснено 330 виїздів мобільних бригад, якими відібрано 2421 зразків, і в стаціонарах області відібрано 350 зразків на обстеження ПЛР-тестами. Проведено 1164 експрес-тестування, з них позитивних 233. В області розгорнуто 2137 ліжкомість у 22 закладах. У 19 закладах, визначених для лікування хворих на COVID, 2052 ліжка та 85 ліжок у 3 закладах резерву. Забезпечені киснем 2025 ліжок, це становить 94,8%. Централізованою подачею кисню забезпечено 1100 ліжок, тобто це 54,3%. 925 ліжок забезпечені кисневими концентраторами. На сьогодні в цих закладах знаходиться 641 хворий, в тому числі 450 хворих з підтвердженим діагнозом та 189 хворих з підозрою. Завантаженість ліжка стаціонарних ліжок складає 30%, з підтвердженим діагнозом 21,2, з підозрою 8,8. Кисневу терапію отримують 279 хворих, це становить 43,5% від госпіталізованих. В відділенні інтенсивної терапії знаходяться на 146 ліжках 45 хворих, зайнятість складає 38%, на апаратах ШВЛ знаходиться 11 хворих. Наявність загалом 144 апарата ШВЛ. Ну, ці всі цифри говорять, ну, ніби як, так, ви говорите про збільшення, але завантаженість, ну, поки що не є критичною. Не є критичною, я з вами згідний, і взагалі по перебігу захворювання, ну, зараз у нас прийшов один із штамів вірусу Омікрон. Так. По перебігу захворювання легше протікає сама. Тому вже є вже, ну, ну, десь, реальні спостереження. Так? Десь якісь реальні спостереження є, ми не можемо сказати це в цифрах, але контагіозність, тобто заражуваність цим вірусом набагато-набагато вища. Угу. Як він себе поведе далі, ну, це тільки покаже час. Зрозуміло. І, ну, але все ж таки оця динаміка, про яку ми повторюємо, збільшується, це вже, як то кажуть, банальне пояснення, знову ж, того, що люди менше звертають увагу. Не дотримуються протикарантинних мір. Тобто, можна сказати так, люди трошки розслабилися. Після новорічних свят, різдвяних свят, всі святкували, все було більш-менш гаразд, а от зараз пішов наслідки того всього. Угу. По
статистиці, по тому, що нам дає МОЗ, пік захворюваності буде десь середина лютого. Тобто це ще тільки початки. І, ну, тобто це от наслідки якраз цих святкувань, масових заходів, так чи інакше. Люди ж знову ж, ми вже не один раз про це говоримо циклічно. Да? Минулий рік нам був таким, якби, ну, для підтвердження цих припущень. Ви знаєте, можна багато говорити, але до того моменту, поки не буде свідомості в людини, яка захворіла, яка має температуру, і вона виходить на роботу, не думаючи про своїх колег, не думаючи про своїх рідних і близьких, не думаючи про те, що треба піти на самоізоляцію, перебути вдома з тією хворобою, якщо воно йде без ускладнень, звернутися до сімейного лікаря. Ну, без свідомості цього всього не буде. Гаразд. Ну, якщо можна, справді, до питання підвищення оплати медичним працівникам, є постанова, і там так сформульовано, що не менше 20 тисяч встановлено для лікарів, і не менше там 13,5 тисяч медичним сестрам, ну, тобто нижча кваліфікація, так? Оце, що означає не менше, це значить, що може бути більше. Давайте будемо говорити. Давайте трошечки історію. 18 червня 2021 року був указ президента за нормою 261/2021 про заходи щодо підвищення конкурентоспроможності закладів охорони здоров'я та забезпечення додаткових гарантій для медичних працівників. Вже тоді було заявлено і озвучено, що буде суттєво підвищувати заробітна плата для медичних працівників. В Верховній Раді була постанова про підвищення заробітної плати працівників, але вона була не прийнята, вона була відправлена на доопрацювання. З ініціативи міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка, це, я вважаю, що це його воля, його розуміння тієї ситуації, яка відбувається в медицині зсередини, його бачення, щоб зберегти медичні кадри, які працюють дійсно на зношеність, було 12 січня 2022 року, була постанова номер 2, деякі питання оплати праці медичних працівників закладів охорони здоров'я. Про підвищення працівникам на лікарів на рівні 20 тисяч та середній медичний персонал на рівні 13,5 тисяч гривень. Так, ну от історія і тепер реальність. Тобто фактично це означає, що ось і почнуть отримувати. Реальність така, що протягом останнього тижня було проведено 3 наради. Міністерства охорони здоров'я в ЗУМі з департаментами охорони здоров'я, де було чітко сказано, що комунальні заклади повинні нарахувати в за січень місяць заробітну плату лікарям в розмірі 20 тисяч гривень, середньому медичному персоналу в розмірі 13,5 тисяч гривень. Якщо буде заборгованість, цю заборгованість потрібно буде показувати закладам охорони здоров'я. І Міністерство охорони здоров'я буде вивчати фінансову спроможність кожного закладу, і в пакетах НЦЗУ на лютий місяць буде передбачено спеціальний пакет, де буде гаситися ця заборгованість. Тобто мова йде про те, що можливо буде, ну, нестача коштів на таку виплату? Ну дивіться, планово-економічний відділ нашого управління охорони здоров'я проводить моніторинг, проводить аналізу то потреби коштів на заробітну плату. По оперативним даним, по області, на місяць, на підвищення цієї заробітної плати потрібно 110,7 мільйона гривень. Тобто це великі кошти буде, будемо говорити так. Але провівши, скажімо, моніторинг, провівши фінансову діяльність, вивчивши фінансову діяльність цим комунальних закладів, реально ми бачимо, що нам десь буде не вистачати в січні місяці приблизно 39,2 мільйона гривень. І відповідно, ну, це насправді означає, що не усі отримують чи не доотримують, так? Ні, отримують всі. Питання стоїть так, що нараховувати заробітну плату за січень будуть всі комунальні заклади. Ну, давайте вернемося ще. Як ви кажете, в історію. В історію. Будь-який комунальний заклад це є установа, яка проводить свою фінансову діяльність. Будь-який комунальний заклад, він підписує пакети з Національною службою здоров'я України, і згідно тих пакетів він фінансується.
В ті пакети входить не лише оплата праці, а наскільки ми розуміємо, так? Мова йде про той вид надання послуг, які... Так, так, не тільки оплата праці, не тільки в цей пакет входить вартість медикаментів, які потрібні для того, щоб забезпечити цей пакет, ну і десь певний відсоток коштів для того, щоб заклад розвивався. А ну конкретно на якісь види операцій? Ні, ну от є, наприклад, пакет «Хірургічна допомога». Так, так, так. «Хірургічна допомога». Згідно того пакету, ну, я не буду вам аналізувати по кожному з цих пакетів, тому що їх є досить і досить багато, і кожен заклад може підписувати різні пакети в залежності від того, які послуги медичні він надає. Тобто один заклад може бути мультидисциплінарним, де надається дуже-дуже багато послуг, підписується дуже багато пакетів. Інший заклад може надавати, скажімо, менше послуг. Ну, це фінансова діяльність будь-якого комунального підприємства. Так, повністю пов'язана прям фінансова і, відповідно, ну, те, що такі послуги, які надають. Правильно? Так, ну, тобто так, так. Взаємопов'язані речі. Так, абсолютно. Так, так, так. Ну гаразд, тож справді, як ви кажете, в цих пакетах не лише оплата праці, але в даному випадку ми в першу чергу, ну це пріоритет виходить так, так. Тому що люди чекають заробітну плату. Так, ну тобто це все анонсується, це все говорять, одні вірять, другі не вірять, і всі чекають, наскільки, як воно, що воно буде відбуватися. Але, от, наприклад, навіть вчора була проведена нарада з Міністерством охорони здоров'я, з закладами охорони здоров'я Волинської області, де було чітко сказано, що нарахування заробітної плати буде становити 20 тисяч лікарів, 13,5 тисяч медичних сестер. Після цього під головуванням голови обласної державної адміністрації Юрія Михайловича Павляйка була проведена додаткова конкретна нарада, де було чітко сказано про оплату праці. Ну тут мова йде про якісь, так виходить, конкретна цифра, чому ж не менше, можуть бути більше в перспективі? Ну дивіться, якщо проаналізувати фінансову діяльність деяких закладів охорони здоров'я, ми говоримо про Волинську область. Звичайно, говоримо тому, про Волинську. Тому є заклади охорони здоров'я, які виплачують заробітну плату і 25, і 27, і 30, і 35. Це все в залежності від того, наскільки правильно зорганізована, наскільки правильний менеджмент закладу охорони здоров'я, наскільки правильно вони підписали пакети з Національною службою здоров'я і наскільки вони спроможні заробляти кошти. Угу. Ну і відповідно, наскільки вони можуть собі дозволити заробітну плату своїм працівникам. Працівникам. Так. Це залежить безпосередньо від керівництва комунального закладу. Так, так, тільки так. Угу. Ну гаразд, а взагалі, от ми вже так говоримо про цю пакетну систему, час йде реально, це ж частина реформ, так? Так. То цей підхід, наскільки він себе, от, чи можна говорити про якусь вже виправданість саме такого підходу до взагалі системи охорони здоров'я і надання послуг? Ну, всі ми говорили раніше про те, що та система охорони здоров'я, яка вона існувала до цього, вона не може існувати. Тобто потрібно реформи, потрібно реформи. Ті реформи, які зараз відбуваються в закладах охорони здоров'я, воно є виправдано. Будемо говорити про первинну ланку, про первинку, так, де так. є сімейні лікарі. Ну, вони працюють в нормальних умовах, вони отримають достойну заробітну плату. Тому ця реформа виправдана, просто є нюанси, є питання, є законодавчі акти, які потрібно змінювати, які потрібно теж реформувати. Тому... Ну, от, до речі, вже в контексті реформ лікарі, і ви згадали сімейних, раніше заповнювали паперові реєстри ведення інформації по пацієнту. Тепер ніби вже електронна система працює, хоча всі кажуть, що поки що подвійний. Ніби. Є подвійний. Поки що від паперового документу. Мусять ще і так. Він повинен пройти час для того, щоб воно все налагодилось, для того, щоб воно нормалізувалося. І, ну, я вам так скажу. Що, напевно, що настільки, скільки правильно будуть оформлені оцей от документообмін, наскільки, скільки правильно воно буде зорганізовано, НСЗУ не дивиться, скільки там операцій зроблено, яка складність тих операцій. НСЗУ дивиться по результатам, по тому, наскільки
правильний цей документообмін, наскільки правильно введені дані пацієнта, наскільки правильно введені, скажімо, ті медичні процедури, які виконуються, вони дивляться на це. Ну і вони аналізують. Так. Це ж знову ж пов'язано з тими пакетами і грошима. Так, ну, так, власне, так, для чого так, цей аналіз? Так. Для чого цей аналіз? Для того, щоб дивитися. Дивитися, по-перше, як працює заклад. Дивитися, по-друге, які пакети краще фінансуються. Тобто будь-який директор комунального закладу, він може побачити в електронному вигляді, скільки, хто, як заробив. По кожному лікарю в окремості, і бачите, наскільки це ефективно. Чого знають і чого не знають пацієнти? Той, хто не потрапляв до лікарні, можливо, може сказати, що все одно там доведеться щось викладати з власної кишені. Ні, ну дивіться, 100% забезпечити фінансову спроможність закладу, ну є прості звичайні оперативні, є хірургічний пакет. Цей хірургічний пакет може входити проста звичайна операція, а може входити, скажімо, досить дороговартісна операція. Для того, щоб її забезпечити, потрібні різні види інструментарію, потрібні різний шовний матеріал, тобто більш дороговартісний. Тому повністю говорити про те, що пакети перекривають, ну цього ми так не можемо сказати. Такого немає. Ну, принаймні, от зараз, так? На даному воно в процесі. Угу. В процесі аналізу, в процесі вивчення, в процесі того, що потрібно, як потрібно для того, щоб це все змоделювати. Ми так розуміємо, що взагалі реформи, які відбуваються в медицині, вони ж, зокрема, продиктовані тим, що вже зроблено в світі. Ну, ясна річ, досвід сусідніх країн, далі Європи, він, мабуть, підказує. На це орієнтується взагалі? Ну, я вам скажу, що ідеальної моделі охорони здоров'я в цілому світі абсолютно немає. Тобто вона в кожного по-різному. Коли відбувалося реформування, звичайно, проводився аналіз різних моделей охорони здоров'я різних країн і вибиралася певна своя модель. Будь-яка модель реформування охорони здоров'я залежить від економічного стану країни, від того, наскільки економіка країни може витримати навантаження охорони здоров'я. Протоколи, медичні протоколи, за якими працюють у світі, це в Україні це вже ефективно впроваджено? І взагалі, наскільки це, знову ж таки, виправдана саме така система підходу протокольного? Вона абсолютно виправдана. В цілому світі працює за протоколами, за локальними протоколами. І в Україні також це все відбувається за протоколами. Ну, от протоколи, це, можливо, не всі розуміють, наші глядачі, це, по суті, алгоритм, так? Який передбачає... Алгоритм надання медичної допомоги при певних видах захворювань. От, і там, зокрема, і вказані і медикаменти, так, і все це, так, знову ж таки, так, взаємопов'язано. Так, так. Що з медикаментами у нас? Тому що, ну, хворіємо однаково, і німці, і поляки, і українці, але медикаменти різні. Згідно тих протоколів є перелік медикаментів, які потрібно для лікування тої чи іншої хвороби. Ці протоколи можуть уніфікуватися, ці протоколи можуть змінюватися в залежності, ну, той же самий протокол по лікуванню ковіду, він змінювався, тому що це була нова хвороба, тому що було вивчення в цілому світі, він змінювався. В цілому світі змінювався перелік медикаментів, які були необхідні для лікування цієї хвороби, і відповідно змінювався цей протокол. Юрію Васильовичу, за вашої присутності, як начальник управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації, все-таки я повернусь, мабуть, до того, з чого ми почали, бо скільки б не говорили про охорону здоров'я і про якість лікування, зараз у всіх на слуху, ясна річ, епідемічна ситуація, так. І тому те, що ви відмітили, спираючись на конкретні цифри, так, і ситуацію, що все-таки людям потрібно згадати про ті всі обов'язкові дотримання протиепідемічних заходів, так? Це... Не нехтувати ними. Угу. Не нехтувати і просто-напросто бути культурними, порядними, відповідальними для того, щоб оточуючи, ми живемо в суспільстві для того, щоб оточуючи нас люди могли теж абсолютно нормально і комфортно жити.
Дякуємо вам за те, що завітали, за коментарі. Сподіваємося, що наша зустріч не остання, тому на все добре. Дякую. Мені було дуже приємно. Я хочу наголосити, що я відкритий для преси і чітко розумію, що моя посада пов'язана з комунікацією з пресою. Тому я завжди, ну, я перший раз у вас в студії, але наголошую, кажу, що я ніколи не проти, я готовий дати коментарі, я готовий розібратися в будь-якій ситуації, дійсно об'єктивно, тому що це є людське життя, і настільки правильно і об'єктивно розберемося в цій ситуації, настільки буде покращуватись якість надання медичної допомоги. Гостем студії «Конкурент ТВ» був начальник управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації Юрій Легкодух. Стежте за нашими ефірами, пишіть нам в соцмережах, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Телефонуйте нам за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Всього найкращого. Побачимось в ефірі.